Танцюристи виконують один із двох найважчих для цієї вікової групи танець – пасодобль, каже їхній тренер. Цим дітям дуже нелегко танцювати пасодобль, фокстрот, і, звичайно, всі тренера доклали багато усиль, щоб вивчити ці два складних танці, тому що конкурсна програма вимагає танцювання фокстроту і пасодобль. Ми довго вивчали пасодобль з фокстротом, він був важкий, але ми його вивчили. Евеліна і Даніїл займаються спортивно-бальними танцями з 4 років. У парі танцюють 3 роки. Упродовж останніх 2 років – тренування щодня. Бувають вихідні, але взагалі у нас або виступи, або, або якісь майстер-класи, але ми стараємося не відпускати форму, тому що форму тяжко здобути і дуже легко її загубити. Зі школи роблю уроки і їду зразу на танці. Зараз танцюристи виконують танець ча-ча-ча. Він – один із 5 танців латиноамериканської програми. На чемпіонаті України, розповідає їх тренер, діти замість однієї обов'язкової виконували 2 програми – латиноамериканську і європейську. Ча-ча-ча, самба, румба, пасодобль, джайв, вальс, танго, віденський вальс, фокстрот та квікстеп. Ми коли приїхали на змагання, і перше, що ми побачили, коли відкрили двері, найголовніше – конкурентів. Ми не знали, чи вони будуть, чи не будуть. Наділи, що не будуть, то вони приїхали. І ми поняли, що буде все не дуже непросто. Судили змагання судді міжнародної категорії з Грузії, Греції, Ізраїлю, Італії, Білорусі та України. Як каже Юрій Горобець, Даніїл з Евеліною обійшли своїх основних конкурентів всього на кілька балів. Та й решта суперників, розповідає тренер, були серйозними. Спорт дуже омолодився, тому зараз вже в такому віці є дуже досвідчені, дуже роботящі, дуже талановиті діти з підготовкою. Зі слів тренера, ця пара цього року була 4-ю на чемпіонаті світу, а минулого року Даніїл з Евеліною стали срібними призерами Кубку світу та 4-ми на чемпіонаті світу. Цього року ці танцюристи та діти інших вікових груп братимуть участь у 2 танцювальних змаганнях у Києві та в Нідерландах. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.